Гуркіт моторів та дим з-під шин у Хмельницькому знову змагалися в екстремальному водінні. Трасу з перешкодами організували на території сервісного центру МВС області. Організатори кажуть, спочатку планували їздити по льоду, однак через погодні умови автомобілістам довелося приборкувати засніжену дорогу. Місцеві змагання зі спринт-слалому у Хмельницькому провели вперше. Спринт собою є їхати автомобілем по кільцю по проложеній трасі. Слалом – це керування, маневрування автомобіля між фішками. Так як ми створили спринт-слалом, це два види змагань в одному. Тобто є і керування між фішками, і проїзд по швидкісній частині траси. Участь у гонках узяли 40 машин. Серед водіїв як професіонали, так і початківці. Як от Артем, хлопець кермує 3 роки. Розповідає, участі у таких змаганнях ще не брав жодного разу. Та цього дня таки наважився випробувати свої вміння та автівку. Це звичайна машина, в оригіналі нічого не переобладнувалося, така як є, з завода така і є. Тут доволі слизько, ну і траса, повороти, заїзд, виїзд з гаража, і це все потрібно швидко робити, щоб на час. Тому важко, але справимося. Серед учасників є й такі, для кого кермувати в режимі екстрим не в новинку. Аби краще приборкати траси змагань, водії спеціально переобладнують своїх залізних коней. Машина звичайна, ходова йде спортивна, більш підсилена. Набагато краще машина, машину краще контролювати, вона впевненіше їде, проходить повороти, менше є бокових, так сказати, кренів. Позмагатися у спринт-слаломі вирішила й Катерина. Цього дня це єдина дівчина-учасниця. Зараз у неї пробний заїзд. Каже, показати вищий пілотаж на такій трасі складно, та ще й коли серед суперників чоловіки. Однак для дівчини перемога не головне. Я приїхала не за перемогою, а потренуватися, як просто потрібно керувати автомобілем за кермом і подивитися, як хтось перемагає, там повчитися, можливо, чогось, як потрібно. Переключатись між передачами, повертати в руль. Така екстремальна атмосфера привабила чимало глядачів. Звичайно, зараз так катаються, там заноси регулюємо, контролюємо. А так поки зараз копійка зелена, ну, на мою думку. А ви самі не хотіли спробувати? Ні. Мені мою машину жалко, бо її самому крутити потім прийдеться. Дуже приємно, дуже весело і цікаво. Жалію, тільки не зміг дитину з собою взяти. А взагалі дуже подобається, вболіваємо за всіх хлопців і думаємо, що всі будуть старатися показати найвищий рівень сьогодні. Кожен учасник змагань повинен був двічі проїхати трасу з перешкодами. Кращий результат вносили у турнірну таблицю. Після цього визначали переможців, котрі отримали призові кубки. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.